власне, про цей несподіваний візит, так, не анонсований візит представників Лаври, представників УПЦМП до Офісу Президента, поговоримо з Юрієм Чорноморцем, релігієзнавцем, директором, доктором, перепрошую, філософських наук. Пане Юрію, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні. Героям слава. Пане Юрію, ну от давайте розпочнемо з чого. В принципі, отакі зустрічі з президентом, наскільки так відомо, вони якимось чином регламентуються. І дійсно, треба там зареєструвати якесь звернення, ну або як мінімум наперед узгодити. Цього точно не могли не знати люди, які сьогодні прийшли, от сподіваючись на зустріч з президента. Яка мета в такому випадку може бути от такої, ну, публічного цього походу до Офісу президента без перспектив реально щось вирішити? Ну, Українська православна церква Московського патріархату з вересня 2014 року, коли обрали ось митрополита Онуфрія в серпні, а з вересня вони почали інформаційну війну проти України і всередині України на всіх міжнародних площадках. Відповідно, сьогодні їм необхідна була картинка, що вони готові до діалогу, але держава на цей діалог не йде. Тоді, як ми прекрасно знаємо, що на всіх рівнях держави, скажімо, від заповідника Києво-Печерської лаври, там, закінчуючи там Офісом президента, там самим президентом, вони завжди відмовлялися від будь-якої взаємодії, від будь-яких зустрічей. Тому зараз це абсолютне лицемірство і, відповідно, абсолютно така деструктивна позиція приходити, знаючи, що ніхто не запрошував, ніхто не очікував, домовленості про зустріч немає. Це така свідома провокація в московському стилі, що ось, скажімо так, з нами не хочуть вести перемовин, хоча ми всі відкриті. Це при тому, що організація абсолютно закрита до будь-яких перемовин. Якщо ви бажаєте перемовин, то в першу чергу ви мали б іти не до Офісу президента, не до Зеленського, а про власну долю їхати і говорити з Вселенським патріархом, який є вищою апеляційною інстанцією в православному світі, і відповідно апелювати до нього, апелювати до предстоятелів інших 15 помісних православних церков, в тому числі до ПЦУ, і вести з ними перемовини. А держава може виключно сприяти чи не сприяти. Якщо у вас є проблеми з заповідником, знову таки йдіть до міністра культури, там, причому тут Зеленський, якби. Ну, це дуже дивна взагалі позиція така. І знову таки, якщо ви хочете йти до Зеленського, ви спочатку попросіть вибачення за все, що владика Павло наговорив за 2,5 місяці про те, який Зеленський проклятий. Там були висловлювання абсолютно недопустимі не те, що по відношенню до глави держави, до будь-якої людини. Відповідно, ви спочатку відправте у відставку колаборантів відвертих, які у вас є. Вони не засудили навіть тих людей, які були на приєднанні 4 територій в Кремлі. І ці люди претендують на щось, якби, що держава повинна їм щось давати там, і тому подібне. Дайте нам лавру, дайте нам ще щось. Порушили законодавство, несіть відповідальність за ці порушення. Пане Юрію, ну але от дивіться, 29 березня вони мають залишити лавру, так, трішки більше тижня залишається. Вони відмовляються і, ну так, там той же там пан Данілов сказав, що ну ми силою там нічого не будемо робити, але будемо робити все згідно з закону. Як, на вашу думку, має чи може виглядати от власне цей процес виселення представників УПЦМП з лаври? Знову ж таки, ще раз акцентую на тому, що ну швидше за все вони ж там ну добровільно цього робити не дуже захочуть. Ну, справа в тому, що ми бачимо знову такі, що йдуть комплексні дії, тому що половина з тих людей, які сьогодні прийшли на зустріч Зеленському, вони або позбавлені українського громадянства, або вже знаходяться під санкціями введення Радою безпеки і оборони.
України. І, відповідно, ми навіть не знаємо, скільки з цих людей будуть потім засуджені і поміняні на наших полонених, як Медведчук свого роду. Це остання російська організація на території України, яка не захотіла порвати з Москвою, яка, відповідно, зробила в травні минулого року вигляд, що вона не рве з Москвою, вона цього не зробила. І, відповідно, що б вони зараз не говорили, що б вони зараз не робили, для держави вже висновки всі зроблені, що необхідно розібратися. І, наприклад, держава не переслідує їх за ті порушення, в тому числі там на території Лаври, які були в минулі роки. Ось бере тільки очевидне те, що прямо на наших очах є, і, скажімо, це висуває, як, скажімо, ось претензію до них цілком конкретну, яку вони вже заперечити не можуть. І точно так же, наприклад, не всі зв'язки там їхні з Москвою досліджуються, а досліджується те, що можна задокументувати. Да? Або тексти статутів, або, скажімо, конкретно російські паспорти, або конкретно там переписка з московськими кураторами, і все це ставиться в вину. І я думаю, що відповідно, якби коли підійде 29 число, до цього часу ще ми, може, побачимо і арештованого Павла Мерседеса за якісь статті, він порушив кримінального кодексу, купу статей. Можемо ще багато чого побачити, що, можливо, цілком змінить і позицію навіть монахів Києво-Печерської лаври. Пане Юрію, ну але от питання ж залишається ще й відкритим. Ну так, залишити лавру – це одна історія, а, ну, все одно, як релігійна організація, так, у ПЦМП не є забороненою на території України. І от питання, ну, яке так само вони можуть ставити, а куди нам іти? От ми виходимо з лаври, є взагалі в них якісь там храми, монастирі, які не на підставах оренди, так, якими вони користуються, а на підставах власності. Ну, тобто, куди вони мають піти? Є, безумовно, є. Тобто у них є 3000 культових споруд, якими вони користуються на умовах договорів з державою. І я думаю, вони будуть позбавлені всіх цих 3000 споруд, хочуть вони чи не хочуть. І, відповідно, є ще 6000, які ними, власне, побудовані. І якщо громади не будуть переходити в Православну Церкву України, чи якось усамостійнюватись від цієї організації Московського патріархату, то їм буде де служити. Тут ще немає такої кризи, щоб вони тільки на квартирах служили чи ще десь. Але, відповідно, ну, церква, вона все-таки не в тому, що якісь храми. Церква – це в першу чергу люди. Що ви любите робити з людьми? Ви з людьми, власне, ви їх якось підносити вище цієї реальності, що навколо них абсолютно страшна, ведете їх до добра, істини, краси, чи ви їх берете і зомбуєте просто, відповідно, і насичуєте якоюсь ненавистю. Тому що, ну, якби церква повинна бути місцем любові, в тому числі виховувати любов там до рідних, до батьківщини, наприклад, да? І, відповідно, ми бачимо абсолютно, якби владика Павло говорить, я визнаю, що поганий громадянин держави не може бути хорошим громадянином неба. Тобто він це визнає. Але владика Павло при цьому щодня ненависть до України, щодня ненависть до керівництва України, щодня відмова від діалогу. І потім вони раптом приходять. Для чого? Для того, щоб у їхніх віруючих і щоб у всіх, хто спостерігає за ними, теж був привід ще до ненависті, знову-таки, до України. Це абсолютно деструктивний якийсь шлях такий. Мені часто нагадує, що це просто деструктивна секта якась. Цих людей ще треба буде лікувати, як колись ми лікували, відповідно, адептів Білого Братства, і це була проблема. Пане Юрію, дякую вам дуже за цю розмову. Юрій Чорноморець, релігієзнавець, доктор філософських наук.